У Кам'янці-Подільському до приїзду президента України Володимира Зеленського готувалися заздалегідь. За словами місцевих жителів, напередодні поприбирали б стихійне сміття, викосили газони та помили тротуари. Очікується, що гарант відвідає спершу фортецю. З цього приводу рух турецьким мостом перекрили з 11 до 15 години. Перетнути його можна лише пішки. Офіційна версія перекриття руху через турецький міст – проведення ремонтних робіт через частковий обвал однієї зі стін фортеці. Про це написано в оголошенні на в'їзді. Приїзд президента до Кам'янця-Подільського – це особлива подія, вважає місцевий житель Олег. Каже, місто завжди готове зустрічати гостей. Місто має бути завжди готовим, так, і зустрічати таких людей з повагою і з пошаною. Карантинні засоби дещо обмежили можливість приготуватися належним чином, але постійно підтримується чистота нашого міста. Порядок наводиться, місто стає дедалі охайнішим, місто стає дедалі привабливішим і для кам'янчан, і для гостей, які приїжджають в наше місто. Порядок в місті підтримують щодня, не тільки перед приїздом високопосадовців, каже двірник Оксана. Додає, якби мала можливість щось запитати гаранта, то цікаво б наступне. Коли б де спокій на цім світі і все, щоб всіх було здорово. Для гаранта місцеві працівники культури приготували презентацію фестивалів, які проводять у Кам'янці-Подільському. Таких щороку налічується понад півсотні, розповідає працівник місцевого будинку культури Ростислав. Саме сьогодні, саме тут ми хочемо показати йому найяскравіші, для того, аби залучити туристів. Ми розуміємо, що приїзд президента – це, звісно, багато преси, багато глядачів. І чекаємо на влив державних коштів сюди, чекаємо на завершення карантину. І, звісно, чекаємо туристів, адже є що показати. Ми сподіваємося, що він біля нас зупиниться, йому буде цікаво саме наша туристична галузь. Марія Омельчук – викладачка школи мистецтв. Каже, сьогодні представлять президенту 7 культур, 7 національностей, які здавна жили у Кам'янці-Подільському. У нас є фестиваль «7 скарбів». От ми будемо представляти цей фестиваль безпосередньо. Місто через карантин багато втрачає туристів, а значить втрачає коштів. А так як я на міському бюджеті, то туризм взагалі-то для нас це дуже важливо. Ну, можливо, спиталася би, чи плануємо ми пошвидше збутися карантину цієї пандемії такої, хоч вона і світова. Що планується в Україні? Президент України Володимир Зеленський прибув до міста надсмотрщем близько першої години дня. У супроводі охорони пройшовся вулицями старого міста, відвідав музей мініатюр замків України, після чого попрямував до старої фортеці. Попередньо її до приїзду президента оглянули піротехніки та кінологи. На території фортеці президент просто неба провів зустріч з представниками туристичної галузі. Представники засобів масової інформації на зустріч не акредитували. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.